всім вітання від Київ Дефендер. Сьогодні в цей чудовий день ми передаємо нашу другу квітневу кадетачку дуже класному підрозділу. Підрозділу 126-го окремого батальйону 112-ї бригади київської. Дуже вдячний Київ Дефендер, Сіві, Владу, моїй дівчині, кохані, всім друзям і усім, хто допомагав зі збором, просував його, ділився своїми грішми. Всім дякую. Вона послужить на благо нашої батьківщини і буде їздити скрізь. Дякуємо. Дякуємо всім партнерам, дякуємо всім донаторам. Ми нагадуємо, що наш проект «Кадетачки» продовжується, він постійно діючий, тому що автівки дуже важливі на фронті, дуже важливі і для виконання бойових задач, і для евакуації поранених. Тому приєднуйтесь до нашого проекту, донатьте, репостьте і підтримуйте наших захисників. Слава Україні! Героям слава!